Всім привіт, з вами Кіберпарк та я Кирило Ніколенко. Сьогодні, гуляючи по парку, ми дізнаємося про таке. Всі разом подивимося на клавіатуру майбутнього. Blizzard заснувала свою компанію, позичивши у бабусі 15 тисяч доларів, та Skyrim виходить на Nintendo Switch. Xbox – це нова ергономічна модель з механічними кнопками, призначена для людей, які багато і часто друкують. Xbox захищає від більшості травматичних синдромів, які переслідують любителів постукати по клавішах, деформації кісткової тканини, тунельного синдрому і так далі. Засновник компанії, виробника, доктор по медичної візуалізації Сиго Ванг, на своїй практиці він зустрічав безліч подібних травм і вирішив розробити клавіатуру в якості профілактичного рішення. Замість того, щоб йти шляхом ErgoBox, які створюють дуже складні моделі, доктор Ванг створив досить схожу на стандартний варіант альтернативу. Принаймні, кнопки на ній розташовані в такому порядку, як на звичайній. Лінія кнопок зігнута з внутрішньої сторони, що допомагає випрямити зап'ястки і розпрямити плечі. Стандартні клавіші Shift, Enter та Ctrl і Backspace є з боків, в центрі їх дизайн трохи змінений. Модель має можливість перепрограмування. Під час BlizzCon 2017 виконавчий директор Blizzard Майкл Морхейм розповів, що заснував одну з найбільших ігрових компаній у світі, йому допомогла бабуся. Алан, Адам і я вклали по 10 тисяч доларів. Щоб це зробити, мені довелося позичити 15 тисяч у моєї бабусі. Вона не брала з мене відсотки і була дуже мила з її боку. Тоді ми тільки відкрили двері студії і взагалі ще нічого не здавали у офісі Blizzard. Досі висить розписка від 4 лютого 1991 року. І згідно з документом, Морхейм повинен був повертати бабусі по 100 доларів кожен місяць без відсотків. Голова метелиці додав, що дідусь і бабуся завжди підтримували його і гордилися тим, що він робить. І якби він міг повернутися в минуле і розповісти собі про те, що така маленька сума допоможе заснувати величезну корпорацію, то порадив би розслабитися і думати тільки про відеоігри. Анонс The Elder Scrolls V Skyrim для Nintendo Switch став одним з головних сюрпризів минулого року. Але дату релізу гри назвали тільки зараз. Популярна масштабна RPG вийде на портативно-станційній консолі 17 листопада. Це стосується і Північної Америки, і Європи. До того моменту пройде 6 років з того дня, коли Skyrim вперше з'явився на світ. Тоді Bethesda вибрала для релізу на PlayStation 3, Xbox 360 і ПК красиву дату – 11.11.2011. Версія для Switch буде виданням Special Edition, тим же, що з'явилося в минулому році на сучасних платформах. Проходити Skyrim на Switch можна буде за допомогою контролерів Joy-Con, розмахуючи ним під час ближнього бою, прицілюючись з лука і зламуючи замки. Також тільки на цій консолі гравці виявлять ексклюзивну броню і унікальну зброю. Натхнення The Legend of Zelda їх вдасться або відразу розблокувати при купівлі фігурок Amiibo, або знайти під час подорожі по відкритому світу. Ну а з вами був Кирил Ніколенко. Гуляйте більше кіберпарком. До зустрічі!